Штучний інтелект в колекціонуванні. Як на цьому можна заробити? Розгадуємо одну із давніх таємниць міста Полтави. Як допоможе AI заробити колекціонеру і розгадати таємниці, які донедавна неможливо було дізнатися. Ви на каналі Ярко Coins, обов'язково натисніть лайк і довідаєтесь все саме цікаве. Отже, історія ця трапилась досить давно. Задовго до повномасштабного вторгнення один із камрадів, не знаю, чи в місті, мапу фортеці, якої ви зараз можете побачити, це мапа міста Полтави початку 18 століття. Не знаю саме, чи на території, чи поза нею, можливо, і поза нею, знайшов ось такого цікавого гудзика, на якому є напис «Петляров». Може комусь там здатися, що то двойка. Ні, то не двійка, то твердий знак «Петляров», твердо. Ф. Петляров. Напис «Полтава». І зворотня сторона гудзика досить цікава. Гудзик зараз, ви бачите, він лежить на мапі. На тому місці, де зараз приблизно знаходиться пам'ятник Галушці. Хто був в Полтаві, обов'язково натисніть лайк і скажіть, чи пам'ятаєте ви це місце. Це найфотографованіше, мабуть, місце в нашому місті, найвідоміше місце Полтави, пам'ятник Галушці. Ну а зараз замість пам'ятника біля Свято-Успенського Святоградського собору, це Свято-Успенський собор зараз в Полтаві, ми бачимо гудзик, який виготовлений в Парижі, і про це більше нічого довідатися було неможливо. Цей гудзик я придбав у камрада за тоді досить символічні гроші. Я можу помилятися, тому що це було вже надто давно. Ну, нехай це буде символічні 100 гривень. Камрад мені привіз його навіть особисто, хоча знайшов я цей лот на аукціоні Віоліті. І, як то кажуть, оскільки продавець виявився неподалік, він захотів привезти мені його особисто. На моє питання, чи зміг він щось довідатися про Петлярова і що це за гудзик, де він був використаний, він нічого не зміг мені відповісти. Казав, що шукав цю інформацію, але знайти нічого йому не вдалося. Звичайно, мене ця історія зацікавила, я спробував тоді, в той час її розгадати, перекопав величезний масив інформації, витратив до біса часу. Google про це не знав абсолютно нічого. Зацепитися ні за F, ні за Петлярова, ні за Париж ніяк не вдавалося. Де використовувався цей гудзик, що він, як він і ким був цей пан, який в самому Парижі, ну це майже як історія з Кісою Вороб'янінов, барин із Парижа прибув. І що він замовив ці гудзики і використовував якось в Полтаві, ну, видать же ж таки крутий пан, гадав я. Але ж, минали роки. І ось, як то кажуть, чат GPT, сучасна нейронка AI, штучний інтелект, все ж таки, хоч і не одразу, але сприймавши десятки моїх запитів, зміг мені допомогти розгадати цю таємницю. Таємниця пана Петлярова. Тож, забіжу наперед. Гудзик, просто гудзик, який я придбав за 100 гривень, це просто гудзик. Гудзик з історією – це не зовсім гудзик. Історія в більшій мірі коштує значно дорожче за предмет. Тобто предмет з історією це може бути в 3, в 5, 10, в сотню разів дорожче для колекціонерів. Та й не тільки для колекціонерів, для істориків.
Тому багато цікавинок якраз і додає вартості колекційним предметам. І ось саме така цікава історія і зберіг цей гудзик. Тож, що я зміг довідатися за допомогою сучасного чату GPT? Значить, одразу відповідь мені на F-Петляров чат GPT не дав. Але якщо Google не давав жодної інформації, то чат GPT, проаналізувавши адрес календарів, які видавалися щороку в Полтавській губернії, їхнім губернським статським управлінням, яке знаходилось на карті, ну, приблизно ось тут, де Київська брама. Ось тут Київська брама. Там було губернське земство, що зараз є краєзнавчим музеєм, одним із кращих в Україні. Певно, багато з вас, хто в ньому був, бачив і пам'ятає цю прекрасну будівлю, певно, найкрасивішу і найкоштовнішу на Полтавщині. Ось це статське управління випускало для Полтавської губернії адрес-календарі. У них були реклами, у них було багато чого корисного, всяка інформація, що робиться в губернії, телефонні номери, які вже на той час в 20 столітті на початку існували в місті. І, звичайно, в адрес-календарі були всі організації в місті, які ж там часто замовляли рекламну свою продукцію, буклети, всі отелі, ну, багато що в ньому було, і перелік всіх майже жителів міста, які ось мали зареєстроване житло або були в ньому зареєстровані. Ну і фактично чату GPT, цій нейронці, були скормлені, я так зрозумів, вони проаналізував, він вчився на цих книжках в тому числі, чого Google, на жаль, не міг зробити. Так, Google видає, навіть допоможе знайти вам самі календарі і відцифровані їхні копії, яких досить багато. Тобто в електронному варіанті цей адрес-календар ви можете знайти, за кожен рік майже доступно. Але саме чат GPT мені зумів підказати, в якому адрес-календарі серед мешканців Полтави значиться Петляров. Значить, я вже не пам'ятаю, за який рік, точніше ні, в одному із адрес-календарі, це був 1892 рік, адрес-календар Полтави, значиться купець Феодосій Петляров, який має на вулиці Протопопівській в будинку пана Варшавського галантерейну майстерню. І значиться він як в розділі як промишленість і торговля на Олександрівській вулиці, крім купця Феодосія Петлярова, значиться ще і, очевидно, або ж син, або батько Айзек Петляров. Чи Айзик Петляров. Може, якщо це російська мова календаря, може Айзік Петляров. Ну, швидше за все, це були господарями галантерейної майстерні, які, замовивши в Парижі ці самі гудзики, зробили таку собі, ну, як би сказати, безсмертну рекламу. Я так допускаю, що ці парижські гудзики пришивалися до всіх виробів, які на вулиці Протопопівській, це сучасна вулиця Котляревського в Полтаві. Вона не має тут, її на карті я не покажу, тому що карта старіша за 18 століття, а мова йде зараз про вже кінець 19-го, початок 20-го століття, то на карті цієї вулиці Котляревського або Протопопівської немає. Вулиця Котляревського зараз, теж хто був в Полтаві, ви можете пам'ятати пам'ятник Котляревському, відкритий в 1903 році. І, очевидно, саме Феодосій Петляров і Айзек Петляров, які працювали недалечко від цього, на цій же самій вулиці, недалеко від цього пам'ятника,
який з 1903 року прикрашає місто Полтаву, звичайно, ходили повз нього до своєї майстерні, адже вона знаходилась в кількасот метрів від цього монумента, який доступний всім подорожувальникам і полтавцям до огляду й зараз. Так ось, це була візитівка. Візитівка, яка вберегла фактично від забуття цю фірму, адже це відео в Ютубі на моєму каналі, сподіваюся, буде цікавий, набере з вашою, звичайно, допомогою, з вашими репостами, з вашими лайками, з вашими коментарями якісь перегляди. І люди, як завжди кажу, людина живе стільки, скільки її пам'ятають. Ну і ось ця історія буде пам'ятати купця Феодосія Петлярова і Айзека Петлярова, які працювали в давній Полтаві. Що ж ще можна довідатися? Знову ж таки, мені б дуже було цікаво, чи є живі нащадки саме цих купців Петлярових із стародавньої Полтави, чи ні. Можливо, з вашими репостами, з вашою допомогою, можливо, у когось є знайомі, які носять це прізвище, то повідомте, пишіть в коментарі. Прізвище надзвичайно рідкісне. Я за весь час в Полтаві не зустрічав жодного разу жодної людини з таким прізвищем. Знову ж таки, в допомозі нам слугує сучасний AI. ChatGPT мені повідомив на мій пошуковий запрос, чи живуть зараз в Полтаві Петлярови. Як мені повідомив чат, жодного мешканця з таким прізвищем в сучасній Полтаві немає. Є Петляр, це більш поширене в Україні прізвище, але і вони живуть в інших містах. Тому дуже цікаво, чи лише від цього роду купців залишився лише Гудзик, чи все ж таки є нащадки, які пам'ятають, що їхні пращури були в Полтаві промисловцями і торговцями. До речі, їхня майстерня була на Торговій вулиці, де якраз вона продовжувалася і переростала в торгові ряди, де якраз і було слушно відкривати галантерейну майстерню і торгувати різним крамом. Що ще цікаво мені вдалося дізнатися? Значить, Париж. Париж – це типове маркування для гудзиків, адже Франція на рівні із Німеччиною і Великобританією були величезними такими хабами для виготовлення тогочасних гудзиків. В Російській імперії величезна кількість гудзиків, особливо на початку 19 століття, якраз і закупалася в цих країнах, і вони постачалися звідти. Потім багато фабрик були в Варшаві, ближче до Російської імперії. Багато хто пам'ятає фабрику братів Копейкіних. То що вдалося мені по маркуванню цього гудзика дізнатися? Що таке Паріс Депозе? Це зареєстрований торговий бренд однієї із паризьких фабрик по виготовленню гудзику. HM, як мені вдалося дізнатися, ChatGPT, знову ж таки, дяка йому, говорить, що це швидше маркування металу, з якого зроблена сам гудзик. Це або мідь, або латунь. Але схоже на мід, що гудзик дійсно мідний. Можливо, це так здається, тому що багато часу він провів в землі. І, власне, ось це маркування T.W&W, це може бути, зараз я, секундочку. Значить, в каталозі гудзикових фабрик зустрічається таке маркування французької майстерні. І сама Registered Design, тобто це така торгова річ, яка мала патент.
саме те W and W, як говорить ChatGPT, можуть означати Томас Вілсон and Wright. Ну, очевидно, це, власне, той виробник, який і виготовляв ці гудзики. Чекаю на ваші коментарі. Ще одна загадка стародавньої Полтави розкрита. З вами був Ярко Коінс. Дякую, хто додивився відео до кінця. Хай щастить вам, бережіть себе в ці нелегкі часи. Шануймось.